Це Маріам Шобаш. Саме вона безкоштовно навчатиме французькій мові українців. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Je m'appelle Maryam. Сама ж Маріам до нашої країни переїхала кілька років тому із Сирії, разом із родиною, рятуючись від війни. Ми думали, що війна буде недорога, просто год, і потім рівнуємо в Сирії, ну, вона дорога. У мовній школі, запевняють, Маріам має свою методику. На заняття говорить виключно французькою. Не переходячи ні на українську чи російську. Вона є викладачем дипломованим французької мови, вона вивчала її в університеті. Ось, і ми сподіваємося, що ось саме така методика допоможе максимально зануритись в мовне середовище і найбільш ефективно опанувати цю мову. Відбуватимуться заняття двічі на тиждень о 14-й за адресою провулок Пекарський, 6. Запрошують на навчання учасників АТО, одиноких матерів та батьків і людей з інвалідністю першої та другої груп. А також члени багатодітних сімей – це можуть бути як батьки, так і діти, яким виповнилося 16 років. Курс розрахований на дорослих і молодь від 16 років. Для початківців, для тих, хто взагалі раніше не вивчав французьку мову, але має непереборне бажання її опанувати. До слова, на першому пробному занятті будуть раді бачити усіх, кому до душі французька мова. Курс стартує 14 лютого, і ця дата була обрана не випадково, оскільки це день такого романтичного, ніжного, чутливого свята. І також після цього заняття всі бажаючі зможуть оригінально зізнатися своїм половинкам у коханні французької.